У Чорному морі не залишилося жодного життєздатного десантного корабля проєкту «Ропуха». У військово-морських силах підтвердили ураження ВДК «Костянтин Ольшанський» протикорабельною ракетою «Нептун». Росіяни захопили український великий десантний корабель під час окупації Криму. Відтоді окупанти тихо мародерили запчастини Ольшанського у Севастопольській бухті, аж поки не вирішили повернути його до строю, тобто використати захоплений український корабель проти України. На 10-й рік війни вони, зрозумівши, що кількість великих десантних кораблів постійно зменшується, вирішили відновити його, наш корабель, для того, щоб використовувати в своїх інтересах. Але не просто відновити, а видати його для внутрішнього споживача і навіть для Москви в якості або Мінська відновленого, або Оленегорського Горняка, тому що обидві ці одиниці вони відновити не спроможні. Дмитро Плетенчук пояснює, що удар по Костянтину Ольшанському – вимушений крок. А от фахівці видання Defense Express зауважують саме на засобі ураження. Припускають глибоку модернізацію української протикорабельної ракети «Нептун». Зазначають очевидне збільшення дальності ураження із заявлених раніше 280 кілометрів. Ба більше ймовірно, «Нептун» має покращене розпізнавання цілей і вдосконалену активну головку самонаведення. Відтак здатен ефективно працювати не просто у відкритому морі, а й у бухті, щільно перекритій засобами ППО та РЕБ, відзначають у Defense Express. Ще два великі десантні кораблі, уражені в Ак'ярі в суботу, Азов та Ямал, також не зможуть виконувати бойові завдання найближчим часом, гарантують в українських військово-морських силах. Це ж стосується Івана Хурса. Дмитро Плетенчук зазначає, що було обрано найбільш слушний момент ураження ворожих кораблів. Наприклад, Ямал вже готувався вийти з ремонту, коли в нього поцілили українські ракети. Лише цьогоріч силам оборони вдалося знищити 3 та уразити ще 4 російські борти. Від 13 великих десантних кораблів, підготовлених до повномасштабного вторгнення, на плаву залишилося лише 5. Кримсько-татарський бранець Тофік Абдулгазієв у реанімації тюремної лікарні Челябінська. Його стан критичний, повідомив адвокат Еміль Корбедінов. Точний діагноз не розголошують. Відомо, що Абдулгазієв втратив у неволі 15 кілограмів ваги. Бранець скаржився на біль у суглобах рук та ніг. Йому стало важко стискати і розтискати пальці рук. І навіть не може тримати ложку. А через гострий біль у п'яті він не міг наступати на ногу. Упродовж тривалого часу від чоловіка не було звісток. 7 березня я звернулася до чергової частини в'язниці, де він сидить, і запитала про нього. Сказали, що його відвезли до лікарні Челябінська з високою температурою. В інтернеті знайшла всі лікарні, де він може бути. Телефонувала до кожної і знайшла його. Лікар сказав, що є такий, але інформацію надати не може. Адвокат Еміль Корбедінов звернувся із запитом, зокрема, до уповноваженого з прав людини у Челябінській області Росії. Він вимагає встановлення діагнозу та надання ефективної допомоги. Також до тюремної лікарні вирушили родичі Абдулгазієва. Близкие родственники Абдулгазиева выехали в Челябинскую область для того, чтобы также попасть на прием к главному врачу данного специализированного медицинского учреждения, узнать, что необходимо для Тофика, чтобы ему помочь в такой вот экстренной ситуации. И так далее, и может попасть там на прием к другим должностным лицам для того, чтобы полностью исключить какие-то варианты того, что ему будет предоставлено ненадлежащие медикаменты, может быть, не хватают, либо, может, специалистов нет соответствующих в данных учреждениях. До незаконного ув'язнення активіст Кримської солідарності Тофік Абдулгазієв підтримував кримців під час облав і судилищ, а також піклувався про дітей політв'язнів, які залишилися
без годувальників. Утім, 27 березня 2019 року під час наймасовішої облави російські силовики схопили Тофіка Абдулгазієва біля Акмеджита, а невдовзі засудили до 12 років колонії суворого режиму за нібито тероризм та спроби повалення російської влади. Влітку минулого року Абдулгазієва перекинули майже за 3000 кілометрів від рідних місць до тюрми Верхньоуральська. Це катівня сталінських часів, раніше відома як політізолятор з особливим статусом у підпорядкуванні НКВС для тримання ворогів режиму. З традиційним мусульманським співом «Іллях» та у бойовому пікселі головні гості вже другого щорічного іфтару з президентом – українські воїни, які сповідують іслам. Чи не найбільше серед них кримсько-татарських бійців, які, за даними Генерального штабу, б'ються у лавах кожного 5-го батальйона Збройних сил. Дякую кожному нашому воїну за хоробрість. Всім, хто наближає звільнення нашої землі, всієї нашої землі, нашого Криму. І хочу відзначити усіх, хто на тимчасово окупованій території України, попри все, знаходить сили, можливості подбати про наших людей, про дітей, щоб вони не вчилися злу. Дякую нашим воїнам, які зараз зброєю в руках захищають нашу батьківщину, воюють і жертвують своїми життями за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Президент відзначив воїнів-мусульман орденами Богдана Хмельницького 3-го ступеня та за мужність 3-го ступеня. Це розвідники, артилеристи, кулеметники та штурмовики, які виявили мужність і самовідданість, боронячи рідну землю. Серед нагороджених бійці та бійчині 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Кожен з них б'ється за звільнення окупованої батьківщини і точно знає, за що нагороджений Верховним головнокомандувачем. Звісно, я знаю, за що я отримав цю нагороду, але навіть, мабуть, сьогодні я не буду вам розповідати, якою ціною цю нагороду я отримав, але дуже велика ціна за цю нагороду. Политически мы все украинцы, но этнически мы крымские татары, это очень важно. И точно так же проливаем свою кровь за матерь Украины. Все вместе, как политические украинцы, как со своими братьями-украинцами вместе. Это честь для любого воина. Шлях до спільної вечері крізь виставку священних столітніх Коранів, які пережили геноцид, депортацію кримсько-татарського народу. За спільним столом президент України розділив вечерю з воїнами, лідерами кримсько-татарського народу та духовенством. Те, що наша держава сьогодні зробила це традицією, це дуже-дуже є вагомим внеском, я б так сказав, в нашу спільну боротьбу. Бо ми сьогодні розуміємо, що ця дика війна, вона почалася з Криму. А Крим – це батьківщина кримських татар. А кримські татари – це корінний народ, який сповідує іслам. А сьогодні, як ніколи, ми потребуємо підтримки. Звісно, що не обійшлося без розмов про Крим, про те, що нам потрібно посилювати підтримку з боку мусульманського, звісно, що світу, що нам потрібно об'єднуватися. Звісно, що ми говорили і про тих воїнів-мусульман, які зараз знаходяться на фронті. Я сказав, що на нас важливо, и какие вопросы у нас есть у крымских татар, вообще у воинов Украины, которые именно собраны с оккупированных территорий. Такой семейный ужин, семейное мероприятие в месяц Рамадан с лидером крымско-татарского народа, с теми политиками, которые сегодня были, вообще в семье ЗСУ, Збройних сил, это очень-очень всем приятно. Это придает энергии. Президентський іфтар – нова традиція, започаткована минулого року. Відтоді щороку президенти України розділятимуть вечерю у священний місяць Рамазан з воїнами-мусульманами і представниками кримсько-татарського народу, шануючи єдність.